Зустрічалася б ти з хлопцем, в якого дуже новий айфон, найновіший айфон, але стара машина? Так, звичайно. Дякую. Дякую. Тянули нахуй какую-то хуйню, блядь. Зустрічалася б ти з хлопцем, в якого новий айфон, але дуже стара машина? Я зустрічаюся з таким хлопцем. Супер. Як тобі? Драйвово. Іноді так трошки трясе, але нормально. Зустрічалася б ти з хлопцем, в якого найновіший айфон, але дуже стара машина? Ні. Зустрічалася б ти з хлопцем, в якого найновіший айфон останньої моделі, але дуже стара така каряшка машина? Так, звичайно. Дякую. Зустрічалися б ви з хлопцем, в якого найновіший айфон, але дуже стара машина? Думаю, так, тому що ця машина може бути колекційна.